Я ще раз всім дякую за ще раз за запрошення. Компанія називається BMI ICAPAL. То на даний час то трансатлантична компанія, яка в себе включає концерн BMI і американський концерн GAF. BMI ICAPAL дуже знайомий всім, хто займається покрівлею або плоскою, або під кутом. Так само всі знають черепицю Браас Маньєр, і в них є досить цікаві матеріали, які можна застосовувати в різних площинах будівництва. BMI ICAPAL пропонує бітумні матеріали для плоских покрівель, похилих покрівель, ПВХ-мембрани, бітумні праймери та мастики, бітумну черепицю, композитну черепицю, металеву водостічну систему, димохідні системи, люки, димовидалення та зенітні ліхтарі, гідроізоляційні матеріали для фундаментів підземних та інженерних споруд, полікарбонатні панелі і захист плівки для будівельних ріштувань. Є 38 виробничих підприємств, 97 торгових представників і 4 научних дослідних центри. Зараз, на даний час, я хочу вам запропонувати ізоляцію об'єктів цивільного будівництва. І так, починаємо з найголовнішого – важливість гідроізоляції мостового полотна. Гідроізоляція мостового полотна експлуатує це в неприятних умовах. Є досить малі поперечні та повздовжні ухили, водовідвід води дуже повільний. Через пористість дорожнього покриття, яка забирає воду, поверхня гідроізоляції постійно волога. Деградація гідроізоляції обумовлена хімічним забрудненням води. Мостові полотна також завантажуються динамічно транспортними засобами. У цьому процесі беруть участь два типи сил. Дуже сильні вертикальні сили, що створюються натиском колес, та горизонтальні сили, пов'язані з гальмуванням. Явище перетину 0 градусів відбувається до 200 разів на рік. Під час застосування асфальтового покриття на полотні гідроізоляція знищується високою температурою на асфальто-мінеральній суміші та важкою дорожньою технікою, такою як асфальтовкладач, каток або самоскиди. Вимоги, які повинні бути прийняті до гідроізоляції. Водонепроникність і стійкість до води під тиском, гарне щеплення з основою на відрив пулов, доречна механічна міцність, доречна гнучкість, здатність витримувати властивості і діапазони температур від мінус 30 градусів до плюс 70. Висока стійкість до старіння та довговічність, простота застосування, що дуже доречна, і готовність до прямого укладання на нього як наливного асфальту, так і асфальту бетону. Стійкість поверхні до короткочасного теплового удару плюс 250 градусів. Вимоги, які стосуються до поверхні мостового полотна. Поверхня повинна бути чистою, міцною, 1,5 мегапаскаль, бетон, сухою, рівною і гладкою. Гідроізоляція повинна застосовуватися на поверхні бетону не раніше 14 днів після його вкладання. Якщо раніше, то треба використовувати ґрунт на основі епоксидної смоли з додаванням кварцового сухого піску, але не раніше, ніж 72 години. Очищення бетонної основи найкраще проводити дробиструйкою або піскоструйною обробкою. Високомісні та герметичні бетони можна чистити за допомогою води під тиском, але не менше, ніж 50 мегапаскалів. Але недоліком цього методу є необхідність ретельно висушити очищені поверхні перед вкладанням гідроізоляції. Цементне молочко треба ретельно видалити з поверхні, далі слід видалити пил та бруд, залишені після шліфування за допомогою промислового пилососу. Ось так виглядає поверхня з цементним молочком бетонної плити перед обробкою піскоструйкою або дробіструйкою. Ось так виглядає поверхня після обробки піскоструйкою. Такі речі потребують ремонту, тріщини і неякісно виконане монолітне перекриття з бетону. Обов'язково треба захищати готове чисте покриття перед нанесенням ґрунта і потім гідроізоляції від природних чинників, тобто дощ, сніг
або забруднення. І так приступаємо до самої гідроізоляції, а перед тим ґрунтування мостового полотна. Ґрунтування мостового полотна потрібне для покращення гідроізоляції до основи. Види ґрунтів. Ми пропонуємо матеріал французького концерну, який входить до компанії BMI Копал під назвою Сіпласт Праймер Грунт. Наноситься він на основу за допомогою покрівельних щіток, валиків або оприскувачів. Витрата залежить від основи, температури, способу нанесення та параметрів ґрунту. Використовується ґрунт на основі бітуму Сіпласт Праймер Грунт SBS в один шар. Засоби на основі епоксидної смоли застосовуються для ґрунтування сталевих та бетонних основ. Це епоксидні смоли або композитні синтетичних смол, сполучені наповнюючи при змішуванні затверджувачем. Ґрунтування полягає в покритті поверхні шаром смоли, яке після затвердження утворює щільне покриття на ізоляційній поверхні. Поверхня повинна бути сухою, чистою, без води. І вони на основі епоксидки треба використовувати в два шари. Ось так виглядає ґрунтування матеріалом Сіпласт Праймер SBS від французького виробника концерну BMI і Копал. Поставляється в 30-літрових каністрах. Ось так той матеріал виглядає, якщо його порівнювати з іншими бітумними праймерами, які можуть використовуватися для ґрунтування бетону. Матеріал виготовлено з дуже якісної сировини, дуже швидко висихає, до 30 хвилин при температурі 20 градусів повітря. Розхід від 0,15 до 0,18 літра на 1 метр квадратний. Характеризується підвищеною адгезією. Дослідний інститут в Польщі на заводі BMI Копал робив дослідження. Проникнення наш ґрунта Сіпласт Праймер може бути в бетон від 2 до 3 мм, що показано на фото. Ось так виглядає неякісне ґрунтування поверхні перед вкладанням гідроізоляції. Ось так виглядає якісна поверхня, зроблена з Сіпласт Праймер Speed Grunt SBS. Тепер переходимо до самої гідроізоляції. Ми пропонуємо матеріал, який виготовляється на заводі в Польщі, концерн BMI Копал під назвою Супермост. Високоясна СБС бітумна мембрана на поліестерній основі 250 грам великої граматури. Супермост призначений для встановлення одношарової гідроізоляції, що дуже суттєво. Вона має товщину 5 мм. Також та гідроізоляція на основі бітуму застосовується на інших інженерних підземних спорудах, паркінгах, укладається на основу методом наплавляння. Безпосередньо на гідроізоляційне матеріа можна укладати дорожнє покриття, асфальт, літий асфальт, асфальтобетон або бетон. Температура, робоча температура від 180 до 220 градусів Цельсія. Перед вкладанням ізоляції треба зробити такі передумови. Роботи слід проводити з сприятливих погодних умов, загарної та сухої погоди, температура повітря більше 5 градусів, температура основи на 3 градуси вище точки роси. Неприпустимо проводити роботи під час опадів та вітру. Правильною умовою є ґрунтування основи у другій половині дня для укладання рубероїду вранці наступного дня. Це дозволяє повністю висохнути ґрунтовці, ґрунтовані основі та виправити легкі сполуки, розчинники і розпочинати ізоляційні роботи при нижчій температурі влітку, що досить непогано впливає на саму роботу. Неприпустимо працювати на мокрій основі після дощу або роси. У разі необхідності роботи у вітряну погоду необхідно використовувати захист пальників, які використовуються для наплавляння. При несприятливих погодних умовах, наприклад, взимку, роботи можна проводити в наметах, а також у випадку слід використовувати опалювальні прилади та вентилятори.
На цій фотографії ми можемо побачити, як проходить обробка дренажного лотка Омега, про який ми поговоримо трошки далі. Ось так проходить обробка гранітно-бордюрного каменю, і так виглядає дренажний лоток Омега на основі мостової плити. Ось так проходять роботи при обробці водовідних лотків, про які я говорив трошки раніше, за 2 години. Це ми бачимо на фотографії об'їзна місто Вроцлав. До речі, 70% всіх нових мостів, які вибудовані за 30 років в Польщі, зроблені компанією BMI Копал і матеріалом Суперміст. На цих фотографіях можемо побачити, як використовують одинарний пальник і як робиться гідроізоляція. Дуже обережно і дуже ретельно треба звертати увагу на правильне вкладання наплавляємої гідроізоляції, і за тим треба слідкувати. Ні в якому разі не можна використовувати гідроізоляцію без шахматки або без перенакладання різних смуг, тому що це може бути потім дуже складно зробити і дуже складно буде потім виправити, якщо будуть якісь проблеми. Завжди треба на то звертати увагу. Ось так виглядає робота з багатопальниковими машинками ручними. Або у компанії BMI Копал є механізовані машини. Тут ви бачите мост, який побудований у Франції, віадук Мійо, найвищий віадук в Європі, і машина, якою вкладалися матеріал гідроізоляції BMI Копал. Якщо врахувати, що той міст був побудований і були спеціальні в нього потреби до матеріалу, компанія C-Plus розробила спеціальний склад самого наплавляємої гідроізоляції для того, щоб вкласти на той віадук Мійо. Ось так працює машинка, яка є в Польщі. Довжина рулону 50 метрів погонних. Така машинка може зробити від 800 до 1200 метрів квадратних за один день. В Польщі в BMI Копал на даний час існує 2 таких машинки. За 2008-2017 рік такі машини зробили 850 метрів квадратних гідроізоляції в Польщі. І ми бачимо фотографії ось тут, то так само об'їзна місто Вроцлав. Так само гідроізоляцію від компанії BMI Копал Супермост можна використовувати для гідроізоляції стін тунелю зовнішньої сторони під засипку ґрунтом, або стін тунелю, які використовують на дорогах звичайного використання. Ось так виглядає лоток Омега, який використовується для збору води з-під асфальту, і який монтується, може бути монтований як безпосередньо в монолітну плиту, або механічно вже при ремонті мостового покриття. Він складається з HDPE матеріалу з додаванням шкло волокна, досить практичний, він невеликий, має спеціальну ось таку кришечку, щоб туди не забруднювалось. Перед монтажем робиться от такий от спеціальний отвір. Потім після монтажу того лотка Омега він накривається геотекстилем для того, щоб асфальтобетон не пошкодив і не забив сам лоток. А зараз я хочу вам запропонувати, за рахунок чого в лотку Омега збирається вода. Це дренажний профіль під назвою... Юрій, я перепрошую, ваші там 2 хвилинки будуть... Так, все закінчую, майже закінчив. То дренажний профіль перкадрен, який поставляється в довжині 54 метри погонних, ширина матеріалу 6 см і товщина матеріалу 16 мм. Він витримує навантаження, а також великі температури.
В цьому році ми вже зробили один об'єкт, завдячуючи тернопільським фірмам, які будували об'їзну міста Тернопіль. Тернопільським мостобудівний фірма. Ми з ними вже зробили один міст, і є відео, де той матеріал як вкладається, і є відео, як матеріал працює при дощу, який був 2 тижні тому разом зі снігом. Можна передивитися, якщо буде бажання, можу скинути посилання. Ось так він вмонтується, той дренажний профіль. І він не потребує ніяких епоксидних матеріалів, він не потребує ніяких інших речей, не потребує робіння казінаків і не потребує якось механічного або втручання людей. Просто і якісно монтується на поверхню, вкладаючи, просто розмотуючи рулом. Так само у нас є матеріали для захисту бетонних споруд під засипку під назвою «Капалий замост Р» і «Замост П», то ґрунт і сама гідроізоляція. А так само у нас є на підпорні стінки, які будуть під засипку ґрунту. Пропоную матеріал під назвою «Ікадрен», то дренажний мат, який забезпечує непопадання вологи на бетон і так само його водовідвід води зі стінок в дренажні канали. Дякую вам за увагу.